Какие колеса? Альпака. Красная ли все? Альпака. Это черная альпака. Черная. Мама, лама, лама, все, альпака, я кацала. Ой, пишу, важно, вы ничего ему не дали. Першому он такой. Так, пішли ще раз. Покажу вам ці дикобрази. Все, втекли. Кс-кс-кс. Ви ще там був хлопчик там. Денисі! Ку-ку! Лепті! Ку-ку! Клас! Парк? Клас! На велосипедах. П'ятеро, якраз наша сім'я. Три хлопчика і мама з тато. Так, до тата можна сісти, так? Клас. Що там, якісь? Щось написано. Ну, я не сьогодні не прочитаю. А тут такі гарні квіточки. Клас. Тайся. Мамі боїшся. Боїшся? Ось, Тимчик, ти куди вилазиш? Не хочеш тут сидіти? Чую, чую. Такий міст прикольний, такі хмари, щось таке. Клас. А, це не річка, це. Такий парк. Такий міст. А там буде річка, а там в цьому парку тільки що гуляв. Такий цікавий парк з камінчиками. І річка Рейн. Клас. Клас. Вау. Тільки вона казала не про... Віце гарно. Там пальми, прям бачите, там пальми. Цікаво, там можна купатися літом? Клас. Алло, ми таке пі. Пустите, классно. Стимчик, класно? Нема? Мокрий ось. Клас? Боку. Голуб, голуб. Ой. Клас? Що ти робиш? Ось ти, ти ще п'єш водичку? Клас? Нема водички, нема? Хіба страшно. Марва. Клас. Стимчик теж хоче. Мама. Денисик не захотів. Вау, давай! Сильніше відштовхуйся. Ще сильніше, відштовхуйся від бату. Тільки давай! Молодець, клас! Давай вище! Тебе ж тримає!
Купаємось на озері. Денис, Устимчику не йди. Не йди за ними. Устимчик, ти теж хочеш. Устим, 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 Толя знімає відео. Толя... Вкусе. Ай, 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 тікай, тікай. А до мене повзе, я її боюся, Толя. Все, вигнав тато. Ось таке у нас озеро. Ціле відео зняє. Любчико, не давай, бо вони будуть думати, що це тато їх вигнав. Тато з кругом такий грозний. Все. Так ми гуляємо. Да, Дену, Устимчик? Ти вже тепер поріг... От так. От тепер Устимчик вигнає. Таке озеро таке гарне тут. Клас. Просить, отак просить. Ой-ой, я боюсь. Диви, просить як, диви з лапкою. Ти рада? Давай ближче, ближче, ближче. Він не треба було тоді і альпак знімати на відео. І ця, диви, диви на голову. Де козенят? Ага, козенят.